Тримаючи за руки, молодята заходять до залу реєстрації шлюбів Центрального РАГСу Запоріжжя. Разом вступають на весільний рушник. Іван Лещенко, корінний бордянець, служить у Збройних силах України майже 10 років. Його обраниця, волонтерка за покликанням, запоріжанка Людмила. Познайомились завдяки війні, розповідають молодята. Відносини розвивались дуже стрімко. Приблизно через півроку співпраці ми співпрацювали, там де-інде каву пили інколи. Просто привіз її до РАГСу і сказав, подаємо заяву. Ну, не було у нас освідчення, я її поставив перед фактом. Те, що наречений проявив таку наполегливість у стосунках, враховуючи особливості його характеру, взагалі не дивує. Розповідає побратим із позивним Бендер. О, імпульсивний дуже. Ну, але, знаєте, справедливий. Ніколи не буде гиркати на кого там просто так. Імпульсивний, справедливий, все-таки дуже добрий. Сміливість свого обранця відзначає і наречена. Людмила розповідає, це був остаточний аргумент у визначенні подальшої спільної долі. Ну, російською мовою дерзкость і наполегливість, це коли перше його представляли мені, його підлеглі, його матроси, і якось тоді запам'яталося, господі, це хто. Привітати молодят прийшли родичі, близькі та друзі, а також побратими військовослужбовця. І тут ми сьогодні зібрали з пів України людей. Є і з західної, і зі східної, є і з закордону люди. Є жителі війна, Херсон, не війна, але... є жителі Києва, а напевно тут дійсно вся Україна. На думку молодят, рішення побратись під час війни є цілком усвідомленим. Коли, як не зараз? Навіщо відкладати на потім життя, коли воно зараз триває? Медовий місяць для молодят буде короткотривалим – лише 3 дні. Потім чоловік повернеться на фронт, а його дружина продовжить волонтерську роботу. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.